Привіт, друзі! Ви на каналі Горгани. І сьогодні ми оглядаємо новий рюкзак від Osprey під назвою Daylight Travel 35. Це вже третій рюкзак серії Daylight Travel. Кілька сезонів поспіль існує модель Daylight Travel 44, а також модель 26+6. Оці цифри в назвах моделі означають повний її літраж. І очевидно, що в багатьох випадках 44 літри для рюкзака – це може бути забагато. А 26 – це вже замало. Тут вже можна скористатися звичайним міським рюкзаком. А от 35 – це гарний та для багатьох оптимальний об'єм для подорожей. Тож давайте дивитися, що в ньому цікавого та корисного для нас. Відразу давайте поділюсь своєю думкою, для чого, для яких умов найкраще підійде ця модель. Тому що подорожі взагалі це поняття абстрактне. На мою думку, модель Daylight Travel на 35 літрів найкраще підійде для кількаденних подорожей публічним транспортом. Наприклад, залізницею чи автобусом. Тож, якщо ви часто їздите по справах в інші міста, якщо ви часто їздите з міста, де живете, додому до батьків, і вони не відпускають вас з пустими руками, якщо вам загалом треба універсальний рюкзак для кількаденних подорожей Україною, або ви маєте змогу літати за кордоном, і вам потрібен рюкзак, який чітко вписується в стандарти ручної поклажі, то Daylight Travel 35 буде оптимальним вибором. Давайте поглянемо, чим він особливий. Отже, рюкзак має правильну прямокутну форму для того, щоб максимально використовувати простір всередині, коли це ручна поклажа. Його розміри 49 на 37 на 26 см. Плечові лямки можуть ховатися, ось так це робиться, і рюкзак перетворюється на таку собі валізу. Тут є аж три ручки, тож його можна тримати по-різному та зручно діставати з полиці. Також рюкзак кріпиться до ручки валізи через спинку. Спинка під назвою AirScape м'яка та має рельєфну поверхню для кращої вентиляції. Спереду маємо неглибоку, ось до сюди, кишеню органайзер та глибшу майже до дна плоску кишеню. З боків дві кишені для пляшок і доволі широкі, до речі. І компресійні стяжки на випадок, якщо візьмете мало речей. На одній зі стяжок є фастек, щоб повністю її відкрити, бо доступ в основне відділення тут як у валізі. Всередині простір так само організовано, як у класичній валізі. Ремінці, щоб нічого не бовталося, та сітчаста кишеня на фронтальній панелі. Під ремінцями видно ще якийсь об'єм, і це кишеня для ноутбуку. Як бачимо, її края не доходять до дна рюкзака. Це зроблено для того, щоб при падінні рюкзака, чи коли ви просто його ставите на землю, техніка не вдарялася. А доступ в цю кишеню з зовнішньої сторони, і сюди поміщається ноутбук до 16 дюймів. Ну і на кінець ми бачимо на фронтальній панелі ось такі петельки зверху та знизу. Їх ще можна зустріти на деяких інших моделях Osprey, наприклад, Acer, Porter чи Farpoint. Тобто в основному на великих рюкзаках для подорожей. Тут вони для того, щоб в разі потреби ви могли прищепити базовий міський рюкзак Osprey Daylight. Тобто ідея така, ви їдете в подорож зі всіма речима у великому рюкзаку. А в місті, куди ви приїхали, у вас немає потреби все носити повністю з собою, тому вам потрібен менший рюкзак саме для міста. І в такому випадку дуже підходить невеличкий Osprey Daylight, тому його можна пристібати до великих тревел-рюкзаків. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.